Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Плану «Б» немає. Україна має лише план «А» і розраховує на допомогу від західних партнерів. Про це міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив в інтерв'ю CNN. Зауважив, що допомагаючи Україні, світ не займається благодійністю, а вкладає у власну безпеку. Тож Київ працюватиме на втіленням основного плану. Адже у разі української поразки Путін продовжить свою війну на інших територіях. Як оцінювати заяви міністра про безальтернативність українського шляху? І чи можна говорити на загал про відсутність резервного плану? Наше військово-політичне керівництво сподівається на те, що вдасться добитися того, що увесь обсяг міжнародного збору до нас не дійде. То включно і Сполучених Штатів, і включно з наших європейських партнерів, країн, які от зараз про це якраз дуже широко це обговорюють і про це розмовляють. Ну, передусім, очевидно, мова йде про Сполучені Штати. Ну, це той час, коли питання стосовно передачі на допомоги має бути вирішено. Ми будемо сподіватися, що позитивно для нас ключі, і ми бачимо, що пан Кулеба в цьому так само впевнений. Київ має впевненість, а у Вашингтоні інші настрої. Б'ють на сполох через відсутність фінансування. Речник Ради національної безпеки Білого Дому наголосив, США ухвалили останній доступний пакет допомоги для України. Грошей більше немає. І Конгрес США має діяти терміново, щоб узгодити очікуваний пакет на 60 мільярдів доларів. Щоразу, коли ми ухвалюємо пакет допомоги, завжди є затримка в кілька днів, якщо не тижнів. Тому те, що було підписано 27-го числа, в повному обсязі буде доставлено в Україну лише найближчими днями та тижнями. Але після цього, за відсутності додаткового фінансування, нема ніякого чарівного горщика, в який можна було б зазирнути, щоб спробувати отримати підтримку для України. За останні 2-3 доби ви всі бачили, що Росія продовжує здійснювати атаки з використанням безпілотників і ракет, включно з балістичними. Вони цілять не лише військові об'єкти на території України, а й цивільні. Росіяни й надалі використовують зиму для агресії, атакують інфраструктуру. Попри весь той галас у ЗМІ, який я чув останніми днями про Путіна, буцімто він раптом захотів переговорів. Але він точно не поводиться як людина, яка хоче вести діалог. Він робить усе можливе, щоб спробувати поставити українців на коліна. І саме тому вкрай важливо, щоб цей запит на додаткове фінансування, який пропонує президент, був ухвалений. Вогонь! Політики очікують на політичні кроки, а українські військовослужбовці очікують лише на поповнення боєкомплекту. Командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв зауважив, що залишку ракет до переносних зенітно-ракетних комплексів вистачить лише на кілька наступних масованих повітряних атак. А десь на Одещині українські мобільні вогневі групи у паузах між відбиттям справжніх нальотів дронів безупину проводять навчальні стрільби. Цілять ворожі камікадзе з кулеметів «Браунінг», встановлених на американські позашляховики «Хамві». А ще бійці розповідають про своє цивільне життя, яке, за іронією долі, виявилося пов'язаним із життям військовим. Сам я з Запоріжжя. Робив собі на цивільній роботі, на заводі, який виробляє важкі крани. Так склалося, що тепер я ці крани в Одесі захищаю. Якщо вони піднімають ворожі до кола, він летить по маршруту, він вислідив собі ціль і по тій цілі вечором запускає там від 5 до 10 груп шахерів. Він минає ці мобільні групи, там, де ми достати по кілометражу не можемо. Тобто є для того ППО, яке збиває, тобто ми узбережжя. Якщо вони летять коло нас, ми безпосередньо їх збиваємо. Якщо вони далеко, то смисла нема стріляти на 7-8 кілометрів. Але ще менше сенсу у ППО в Криму. Надвечір четверга над окупованим півостровом вкотре залунали звуки повітряної тривоги, а за ними очікувані вибухи.
рятувати. Російське міністерство нападу запевняє, що збило одразу десяток українських ракет. Утім, відео в мережі свідчить про інше. Партизанський рух теж повідомляє про уражену частину зв'язку та системи РЛС у Євпаторії. Управління стратегічної комунікації ЗСУ звітує про поцілений командний пункт з'єднання російських окупантів біля Севастополя. Командувач повітряних сил Микола Олещук дякує українським пілотам за вдалу роботу. Тільки що пролетіла ракета. Рядом ПВО не отработало. Одну ціль збили зверху, вон вона. А что-то все-таки попало. Что это у нас? Район 5-го километра, наверное. Капец. Але це не всі приємні сюрпризи за день. На Росії, в далекому Челябінську, на військовому аеродромі раптово згорів бомбардувальник Су-34. Чому загорівся, невідомо. Так само невідомо, чому цю новину з відео повідомляє Головне управління розвідки Міноборони. І тим більше невідомо, чому ця новина збіглася із днем народження керівника ГУР Кирила Буданова. Олексій Пасак, П'ятий канал. І щодо слів командувача Об'єднаних сил ЗСУ Сергія Наєва про те, що ракет до ПЗРК вистачить лише на кілька таких масованих атак. На цю новину відреагував речник повітряних сил Юрій Ігнат. Він написав, що, вочевидь, мова про період з 29 грудня та 2 січня і про коментар французькому агентству «Франс Прес». І там йдеться і про ракети до зенітних ракетних систем середнього та великого радіусу дії «Петріот». Ігнат пише, що так було і торік, і влітку, і зараз. Пояснює, партнери надають ракети за нагальною потребою, і зенітні ракети для ЗСУ – це дефіцитний товар. Ми їх не виробляємо і постійно отримуємо від партнерів з різних країн. Склади для їхнього зберігання розгорнути неможливо, бо вони стануть пріоритетною ціллю для ворога. За словами Ігната, нічого екстраординарного не відбувається. Звісно, ворог поступово намагається виснажувати нашу протиповітряну оборону, і вони теж витрачають дуже дорогі ракети, які просто з конвейера направляють на носії, а ми відбиваємось. Про 44 зіткнення з ворогом упродовж доби звітує в вечірньому зведенні Генеральний штаб України. Ворог безуспішно намагався прорвати оборону на Бахмутському напрямку. 14 атак відбили наші оборонці на Авдіївському відтинку. Та ще 9 поблизу Первомайського та Невельського Донецької області. Там ворог марно намагався поліпшити своє тактичне становище. Міцно тримають оборону наші захисники на Мар'їнському напрямку. Там окупанти за підтримки авіації 7 разів намагалися прорвати нашу лінію оборони. Так само успішно відбили атаки окупантів біля Роботиного та на північний захід від Вербового Запорізької області. Наші воїни у неприступній фортеці. 24-та окрема механізована бригада імені короля Данила тримає оборону на сході України з великою кількістю вогневих позицій. Саме ці воїни брали участь у бойових діях із 2014 року, а від початку повномасштабного вторгнення обороняли Попасну, Лисичанськ та визволяли правобережжя Херсонщини. Про складну роботу захисників дивимося далі. Сьогодні ми в гостях у 24-ї бригади і зараз будемо рухатися трохи далі по позиціям. Будемо подорожувати. Пішли, пішли. Танечка, ух. Тут треба буде пролазити трошки, поняв, протиснуватись. Всі, ми десь на метрів 10 відійдемо, нехай товариш підійде і так за нами. Добре, добре, добре. Бачите, хлопці дуже міцно тут стоять. Це прям суцільна, потужна фортифікаційна споруда. Дуже часто це просто маленькі СПшки, нірки, між якими ти бігаєш. Тут прям надійно накопано, тому що вже тривалий час тут міцно тримають. І от як обжились. Польовий мідний дріт, кабель характерного знака Та-57. Телефонний апарат 57-го року випуску, який ви бачили, можливо, в кіно, коли ти такий виходиш. Ребом ти його не заглушиш, наприклад, та й, в принципі, на будь-які погодні умови, окрім падіння метеоритів або снарядів, на нього йому байдуже. І прослуховувати його важко.
Тому старі добрі технології. Дивлячись, як ставишся до мобілізації, там я, наприклад, поставився до того, як до можливості, а хтось до якогось об'язаловки обмежень там не туди-сюди. Немає ж теж законів якось. Почали собі на довг чоловіка прийти і захищати державу. Чи то сам він прийшов, чи йому на роботу принесли ту повістку, чи ще якось. Да? В принципі. Чи на вулиці дали. Якщо взяти історично, у нас багата країна, плодородні землі, там все є. Да? І історично на цих землях мав жити якийсь сильний народ, правда? Який мог відвоювати, відстояти. Казали, що усідки поставили, що прямо дрон залетіло сюди. Не тут, але на другій позиції. Ага. Прямо з дідом з розгону зайшов сюди, тому що пацани могли сховатися. Будь ласка, щури бігають. Кіт може або щур. Зараз я мобілізований, тому що я службу закінчив 3 місяці до початку повномасштабного. То 9 років я з 14-го служу. 9 років. Ні, закінчував з такими емоціями. В хаті хватить, буду вдома, трошки мені щось вдома. Ну, воно так тяжко. Да, я повернувся 24-го в той же батальйон, що служив в ньому. Ну, в інакший підрозділ, правда, але ну. Ну да, як додому, я з 17-го року по 19-й служив 24-й, то рахуйте, що ну, лишилось 5 чоловік, напевно, 6 може від сили. Тож мама піднімає трубку. Я кажу, єнот, здоров, ну аж не чуєш, що мама підняла. Кажу, що ти, де ти, як ти, живий там зровно. А єнота нема, позавчора звонив, я так тримаю телефон. Я так, вибачте, ну все, що я можу сказати. Ви бачили всі ці фортифікаційні споруди, по яких навіть ходити ти втомлюєшся, настільки тут багато треба пройти. І варто розуміти, що це все зробили люди, це все викупали люди, і це все зробила піхота, тому що всі підрозділи важливі, всі підрозділи роблять важливу справу і шана, але саме найважче на цій війні саме піхоті.